Усе життя Валерій Дідорак шив одяг. Та заради мрії залишив прибуткову кар'єру кравця. Звільнив співробітників та розпродав усю техніку. І тепер в його майстерні живуть динозаври. Валерій створює гігантські скульптури тірексів та трицератопсів, які купують поціновувачі в усьому світі. Чоловік мріє створити парк Коломийського періоду, якому доки немає аналогів в Україні. Наразі для парку у майстра вже готові 5 скульптур, та потрібно хоча б 10. Тому чоловік працює, не покладаючи рук. У людини завжди є все для того, щоб здійснити свою мрію.